Підземного розважального комплексу на вулиці Соборній Кам'янця-Подільського не будуватимуть. Проти будівництва виступала кам'янчанка Валентина. А його нащо це? Ідея перетворити Соборну на пішохідну вулицю кам'янчанці подобається. Так, звісно, так треба зробити. А що ж? Із Соборної планують прибрати всі тимчасові споруди та облаштувати зони відпочинку. Ну, оцих от ларків то точно не треба якихось таких. Мені кажуть, тут має бути красиво, от як, ну, магазини, звісно, такі от туди. Має бути гарно, особливо тротуари мають бути гарні. Соборна – центральна вулиця Кам'янця-Подільського. Її довжина майже 400 метрів, завширшки – вулиця 28 метрів. Площа – 10 тисяч квадратних метрів, яку планують вимостити плиткою, зміксованою з теперішньою бруківкою. Один квадратний метр такої плитки коштує 826 гривень. Весь проєкт вартуватиме 8 мільйонів гривень, розповів заступник міського голови Сергій Бабій. Це буде плитка з посиленими вимогами. Ми проведемо великий всеукраїнський тендер. Також поряд із плиткою буде використана і бруківка стара, та, яка є сьогодні. Концепцію реконструкції вулиці Сергій Бабій презентував на депутатському клубі, куди запросили для обговорення проєкту і громадськість міста. Директорка благодійного фонду «Кам'янчанин» Вероніка Терехівська вважає проєкт надто дорогим і недоцільним. Каже, фонд організовує для малозабезпечених безкоштовні обіди і краще б гроші витратили на потреби нужденних чи побудували дитячий басейн. Це може бути не 8-20, тому що багато що там не враховано. І мені за це болить, тому що в нас люди голодують, а ми витрачаємо 8 мільйонів на плитку. Керуюча створеним комітетом вулиці Соборної, Людмила Шульга пропонує вимостити вулицю гранітною плиткою. На її думку, вона довговічніша і естетичніша. Ось така плитка коштує в районі від 230 до 300 гривень квадратний метр, ну, а гранітна плитка коштує в районі 250-300 гривень. Сергій Бабій каже, плитка витривала, таку вже використовували і переконалися в її якості. Ми зробили колись дорогу із плитки, вже прийшов 12-й рік, ще нічого не робили. Депутат Валерій Гордійчук каже, в місті спочатку слід замінити підземні комунікації, а тоді братися за реалізацію проєкту. Ця ваша затія, оце почати, то це ми будемо голі і босі. Місто все перекопане, в цьому році воно буде ще більше перекопане. Якщо ми не поміняємо труби, то гріш ціна в базарний день цьому проєкту. Головний архітектор Кам'янця-Подільського Ігор Пиріжок розповів, соборна має бути пішохідною, бо де-юре вона такою і є. Вулиця пішохідна затверджена і передбачена нашим діючим генеральним планом. За його словами, на Соборній планують висадити платанову алею, встановити енергоощадні ліхтарі та влаштувати зони відпочинку. До 1 квітня мають виготовити проєктно-кошторисну документацію, до 20 квітня перевірити все. І коли архітектурно-будівельна рада проєкт схвалить, а громадськість підтримує, 1 липня розпочнуть реконструкцію Соборної. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.